отамани повинні будуть дати відповіді на запитання, а допомагати їм в цьому будуть ось такі картинки, ілюстрації. Ось це козацька люлька, ось у нас булава. Це козацька ложка. Для чого це потрібно було козакам? Це буде запитання, як козаки ховалися в плавнях, що їм цьому допомагало. Вони ховалися під воду і дихали через очеретинку. Яку зброю козаки вважали чесною, справедливою? Так, називай, будь ласка. Шабля. Шабля. Я вважаю, що це важливо. Ми повинні знати про свою країну і знати про героїв. Наступне прислів'я. Козацькому роду нема переводу. Вірно.